Фізично підготовленими, загартованими, витривалими та обізнаними у військовій науці, мали підійти до фіналу навчального року 11-класники Бердичівських шкіл. Завершення вивчення предмету Захист вітчизни, що, власне, покликаний виховати усі вищезгадані якості, традиційно відзначили на центральному стадіоні Бердичева. До програми військово-спортивного свята увійшли підтягування, метання гранати, біг на 100 метрів. Фіналом дійства виступили воєнізована естафета та перетягування канату. Естафета традиційно складалася з чотирьох етапів. Перший учасник команди долав з автоматом 100 метрівку в акурат до пункту, в якому мав п'ятьма пострілами вразити мішені з пневматичної гвинтівки. Далі перехід ходу до наступного допризовника, завданням якого було якомога швидше та згідно правил спорядити ріжок від АК. Знову передача естафети, і учасник під номером 3 стрімко несеться до місця, на якому його вже чекає загальновійськовий захисний комплект. Впорався з плащем, рукавицями, чоботами і протигазом, мерщій до останнього пункту. А там, четвертому учаснику, залишається правильно надягти протигаз і чим швидше увірватися до фінішу. Кілька хвилин перепочинку і остання крапка у змаганнях перетягування канату. За результатами виступів суддівська колегія визначила переможців в особистих заліках і переможців серед команд. Почесне третє місце цьогоріч виборола команда у 12-ї школи. Срібними призерами змагань стали представники міського ліцею номер 15 Командою переможницею військово-спортивного свята 2019 було визнано учнів НВК номер 10